броньованому мерседесі він почувається наче у Христа за пазухою. Президент Російської Федерації на саміті у Брюсселі несподівано для багатьох заявить про неправильне духовне виховання братського народу. На Западній Україні священнослужитель призиває толпу їхати в Київ і громити правительство. І далі аргументація. Щоб в нашому домі не командували негри, москалі, тобто русські, і жиди. Это ведь крайнее проявление национализма, абсолютно неприемлемое в цивилизованном мире. С ворогом не может быть иначе разговора, как разговор куль и пострелу гарма. С ворогом не может быть иначе разговора, как разговаривает с ними наш двор. С ворогом не может быть иначе разговора, как шумит наш лес. Шумит наш лес мотузками, на яких повиснуть комуністи. Поки європейські ЗМІ лише розводять руками, Гром ТВ вирушає на пошуки церковного радикала. Невже відео справжнє і в Україні проповідують війну? Візьми до рук зброю! Після нетривалих пошуків знаходимо священника. Він проживає у гірській місцевості Івано-Франківської області, неподалік Коломиї. Тут іще раз передивляємося запис, показуємо місцевим, люди упізнають пейзажі. Саме на ось цьому місці отець Михайло закликав до збройного повстання. Візьми до рук зброю і втрать страх! За легендою, ми їдемо воювати на Майдан і шукаємо батюшку радикала, щоб він нас благословив. Місцевий водій за півгодини зупиняється біля будинку на околиці міста. Перед будинком капличка. Ось оселя отця Михайла. Здалеку вона схожа на зруб. Але зблизька будинок з каменю, обкладений деревом. Отець Михайло радо вітає у своїй оселі борців з системою та запрошує випити кави. Ми спеціально приїхали до вас, ми хочемо, щоб вона благословила нас на дорогу. Під час розмови запитуємо про скандальне відео з інтернету. Я бачу відео, там де навіть ви кажете, що треба більш радикальніше діяти. Перш за все, це відео двохрічної давності, коли ще можна було щось робити. Це було знято 15 жовтня 10-го року. А ви зараз спекулюєте цим відео? Ну, зрозуміли. З ворогом не може бути інакшої розмови, як розмова куль і пострілу гарма. Пан отець запевняє, що зараз не підтримує радикальних закликів. Так, це було 2010 рік, якраз після виборів, коли Янукович прийшов президент. Було давно і взагалі немає ніякого відношення до Майдану, але так. Щодо запису, він не розуміє, чому відео, відзняте кілька років тому, з'явилось в інтернеті саме зараз. Ми нас зібралося там, перш за все, досить мале коло людей, які просто прийшли з своєї ініціативи шанувати Майдан. Це не те, що він став, виходить. Звичайно, він на то прийшов знімати, щоб підтримати. Цікавимось, чи не мав священник проблем з законом за свої екстремістські промови? Ніхто не доказав, що це було в міліції. Ні. До мене, до мене. Я не ховаюся і не тікаю. Якщо в них є потреба поговорити, тому що тут нема акту злочину. Тож російський президент дезінформував європейців. Виходить, що отець Михайло нікого не закликав на Майдан Незалежності, принаймні зараз. До кожного нашого серця закликаючи, візьми до рук зброю і втрать страх. На противагу священнику радикалу під час європротистоянь заговорили і мирні церковники. Люди в рясах кілька разів ставали на лінію вогню і стримували міліціянтів та мітингувальників. Закликали людей, перш за все, до миру, до припинення насильства і кровопролиття, а також і владу, і опозицію до діалогу. Я знаю цей випадок з отцем Михайлом Арсеничем, і можу сказати, сама греко-католицька церква засудила цю промову, відому промову отця Михайла Арсенича. Як говориться в священному писанні, вдарять по одній щоці, підстав іншу. Коли народ уже нічого підставляти під удар не хоче, справа церковників – наставити людей на шлях праведний. Як кажуть, не буває лиха без добра. Завдяки критиці від російського президента нам вдалося розібратися в цій темі. На шлях справжньої віри, схоже, повертаються навіть найрадикальніші із священників. А чому не став звіздовою тут? Прихлестро тисяч переглядів.
Вам то на користь, певно? Та не знаю, на користь. Ура тебе!